мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». У народному календарі 7 березня – День Маврикія. Саме День Маврикія у народі асоціювали з прильотом птахів, ранніх ластівок та шпаків. Слов'яни вірили, що перша ластівка на своїх крилах приносить весну. А якою ж буде погода 7 березня? Слухаємо тернополян. По області мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер від 5 до 8 метрів за секунду, температура повітря вночі від 2 до 7 морозу, день від 5 до 10 тепла. По місту мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться, вітер 5-8 метрів за секунду, температура повітря вночі 3-5 морозу, в день 6-8 тепла. Сьомого березня 1933 року американець Чарльз Дароу придумав популярну на сьогоднішній день гру «Монополія». Я ж бажаю усім гарного та позитивного настрою. З вами була Сніжана Беляєва. До зустрічі на ТВ4. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.